трохи роз'ясню чисто законодавчо, чисто і виключно з тих кроків, які були зроблені нами, і що робити далі. Значить, 5 березня 2015 року був підписаний закон про добровільне об'єднання територіальних громад. Дійсно, як сказав Григорій Віталійович, було розроблено дорожню карту Голованівського району, в якому визначалося три спроможні територіальні громади. Це Побузька, Голованівська і Перегонівська. Значить, ці було плани роботи, це все було відстежено, все було попередньо погоджено і подано було на обласну державну адміністрацію. Значить, по непонятним причинам було... попередньо була надана телефонограма, що всім головам сільських і селищних рад з'явитися в кабінет першого заступника голови районної державної адміністрації з печаттю на такий-то час. Значить, коли приїжджали всі туди, дійсно давали підписувати якісь папірці з непонятними. Тобто стоїть табличка, ви поставите підпис печаттю, а ми потім сюди зверху щось поставимо. Я і тодішній голова Перегонівської сільської ради Олег Лобода. Ми перші відмовились підписувати ці документи, їм поки не покажуть повністю весь перелік документів, що сюди входить до цієї таблички. Так як там попередньо була завідомо вказана неправильна інформація, так як там, наскільки я по пам'яті пам'ятаю, і було відстань від центру громади до населеного пункту, то в нас вийшло від Голованівська до Клинової там 98 кілометрів, а від Побузького до Голованівська 270. Чи що? Ну, що так, то є, цифри були фіктивні, просто намальовані. Дійсно, звичайно, його ніхто не підписував. І потім, буквально за короткий термін, на сайті районної державної адміністрації з'являється інформація, що Голованівський район йде на децентралізацію в форматі один район, одна громада. Було прийнято... Бумага не підписана, але вони все одно прийняли? Так. Тобто воно пішло, яким чином це... так, як воно вже попередня пропозиція. Це ви пам'ятаєте, в 15-му році, по-моєму, в кінці липня місяця було у нас рейдерське захоплення феронікельного комбіната, і потім на другий день збиралися в будинку культури, люди збиралися, і ми працювали. Якраз саме під цей час вискочила ця інформація. Потім на цих зборах було прийнято, якби я вас запропонував, коли виступали, ми запропонували також їх прийняти як громадське обговорення, для того, щоб не втрачати час і прийняти рішення про створення Побузької громади. Механізмом для того, щоб вийти на цю громаду, було звернення ініціативної групи селища Побузького. Головою ініціативної групи тоді була Сікорська Людмила Аркадівна. Значить, було надіслано лист, що згідно інформації, розміщеної на офіційному сайті Голованівської РДА по питанню добровільного об'єднання територіальних громад, ініціативна група Побузького, говоривши дане питання, ознайомившись із законами, поспілкувавшись із мешканцями селища, вважає, що населення достатня кількість інформації про даний час. Інформація в газеті «Вісник Голованівщини» також була про створення єдиної районної громади вважають завчасною, так як більшість мешканців селища за створення Побузької селищної громади, тим більше, що інфраструктура Побузького повністю дозволяє бути центром громади. На основі вищевказаного просимо розглянути дане питання на найближчому засіданні сесії. 3 липня 2015 року було скликано позачергове засідання сесії саме стосовно даного питання. І було прийнято рішення, було моє розпорядження про ініціювання створення Побузької громади. І з 15-го року ми розпочали цей шлях добровільного об'єднання створення Побузької територіальної громади. Ми запрошували 9 населених пунктів, майже аж по Красногірку, для створення цієї громади. Була створена робоча група з депутатів по децентралізації. Ми їздили і в Липовеньки на сходку 2-3 рази. Ми в Капітанки були 2-3 рази. Був і Богдан Олегович присутній з нами тоді, він ще вичолював комунальне підприємство. Він також входить до цієї групи. Тобто робота робилася, робота проводилася. Ми майже щороку робили повторні звернення, так як ні Капітанка, ні Липовеньки ігнорували це питання, тому що тільки, скажімо так, запланована зустріч, обов'язково поперед нас приїжджає Голованівська районна державна адміністрація, розказує, що цього не буде, ви нікому не вірте, не слухайте Слободінюка, не слухайте Побужан, у вас все одно нічого не вийде. Тобто ця робота проводилася неодноразово, і ми виступали на нарадах, і в обласній адміністрації ми були. Було прийнято рішення, було звернення депутатів селищної ради, до голови обласної ради, до голови обласної державної адміністрації про те, що Побузька селищна рада проти створення район, один район, одна громада, ми все ж таки настаюємо. І є, є відповіді, от ми писали...
на Кузьменка. І підписані майже всі депутати селищної ради. Є відповіді про те, що обласна рада і обласна адміністрація не заперечують про створення і внесення змін в перспективний план. Це цілком реальна картина. Але написано одне, що ми бачимо бажання Побузької селищної ради. Ми не бачимо згоди жодного населеного пункту, який також погоджується входити в вашу громаду. Дайте нам згоду найближчого населеного пункту, і ми готові винести це питання на обласну сесію і внести зміни в перспективний план. На сьогоднішній день по Кіровоградській області зміни в перспективний план вносяться майже кожної сесії, це щокварталу. Люди працюють... Сесії дві-три. Да, люди працюють, люди створюють громади, і незалежно від перспективного плану у нас по Кіровоградській області на сьогоднішній момент вже чекає Грузьківська сільська рада, Соколівська ОТГ по приєднанню Димино. Три громади, які чекають уже зміни і виходять на внесення змін в перспективний план. Це ті громади, які йшли не по перспективному плану. Тобто нам також нічого не мішає зараз працювати. І дійсно ми в 15-му році одні із перших ініціювали це створення цієї громади. І тоді ми, сама перша громада, яка створилася в нас в Кіровоградській області, це була Маловиська. Маловисківська об'єднана територіальна громада. Населений пункт Маловиська приєднав навколо себе села, і вони стали перша територіальна громада. Голова цієї територіальної громади входить до президії Всеукраїнської асоціації органів місцевого самоврядування. Ми їздили до них на обмін досвідом, ми їздили до них, запозичували в них їхні механізми, як вони працювали, їхні алгоритми. Це все було. Ми запрошували всіх представників, ну, як казав Рюбітович, ніхто не захотів їхати, тому що прийшла телефонограма з Голованівської адміністрації, 70 дітей, нікому не двігатися. І це було, і мені в очі це відкрито казали, що нічого у вас не вийде, не трогайте, нічого не робіть, і ні на що, потім... Щоб мені пропонували їхати, кав, мене вибачаюсь, агітувати не треба. Хай моє місце займе хтось з цих капітанських, положиш так, щоб порожнє місце поїхало в Кіровоград. Да, три порожніх місця. Ми забивали автобус. Приїжджав в останній раз спеціально. Ми замовляли автобус на Голованівський район. Їздили Перегоновка і Побузька. Ми замовляли цей автобус, ми замовляли. Це не екскурсія, це обмін досвідом, це виробнича поїздка. Виїзний семінар. Виїзний семінар. Ми їздили в Помічнянську ОТГ, ми проїжджали населені пункти. Ми не їздили по центрах громади, ми їздили саме по тих селах, які приєдналися. Павлович, ваше бачення, як це можна зробити? На сьогоднішній день, моє бачення, як це можна зробити, збирати, ми пропонували збирати збори, громади, капітанки. Побужа не треба агітувати, не треба писати, я читаю теж в Фейсбуці, це все. Побужа не треба агітувати, це просто, ну вибачте, це лишні кроки і марне тратство часу. Нам треба зараз всі сили, все. На... Саме основне, що нам треба на сьогодні? Нам треба погодження від капітанської громади, не від сільської ради, від капітанської громади. Депутатів в основному. Тому що методика формування територіальних громад, яка затверджена Кабінетом міністрів, там чітко прописує, якщо... Громадські обговорення, громадські слухання, сходка громади, сходка жителів, неважно як це називається, дає протокол більшістю голосів проголосований, що вони за створення даної громади. Депутатський корпус не має права не прийняти це рішення, так як депутати – це обранці населення. А населення більшістю голосів, якщо 100 чоловік прийняли рішення, то 12 чоловік не може вплинути на це. І для того, щоб продовжити далі, те, що казав Дмитро Михайлович, що робити далі? Як ми тільки отримуємо згоду від населення капітанки. Я готовий, ми вже говорили про це, я казав і все це. Я спілкуюся дуже тісно з Центром розвитку місцевого самоврядування з Кіровоградської області, Миколаївської області, Полтавської. Ми їздили на ці семінари, ми обмінювалися досвідом. Я був з ними спілкувався. Вони готові приїжджати. Вони кажуть, скажіть нам зарані, на який час дайте нам запрошення офіційне. Зберіть людей, ми приїдемо, розкажемо людям. Щоб це розказував не Слободянюк, вибачте, не Комашко, не Кінащук, не Тимур. Щоб приїхали люди, які дійсно фахівці, які цим займаються. Хай вони розказують людям, відповідають на питання. Там є юристи, і фінансісти, і економісти. Оці розрахунки, які ми брали по бюджету, 22 мільйони бюджет Побузького буде після повернення всіх своїх податків на місця. Плюс 7 мільйонів, я бачаю, 7 мільйонів, 6,997. А зараз скільки? На сьогоднішній момент бюджет з Побузького 2,4 мільйона.
Куди вони діваються? Куди вони йдуть? Головань. Ну, що це за копійки? Це копійки. Понімаєте, що збирати деякі танки? Це дуже небезпечно. Чого? Ну, тихо, тихо, тихо. Дивіться, послухайте мене. Збирати в дивізії правил людей. Вони прийшли там бойові їхні одиниці. І опять нападають і вас оскорбляють, говорять. Три чоловіка зараз вас обмовили. Три чоловіка там обмовили, всі останні прийшли, подивилися, розійшлися. Результат. Зараз ви зберете людей, ви опять можете програти. А ми народною дружиною будемо просити, щоб вас усіх. Ні, так для цього треба підготуватися. Це ж не просто так ви прийшли по базару. Давайте, Сергій Павлович, до речі, Сергій Павлович не особливо повинен цим займатися. Він з оглядки на це дружин дивиться. Він є, згідно закону, представники виконавчої влади не мають права втручатися в цей процес. Так що йому підсісти в якийсь момент, що він не так, так робить. Підожди, от ви кажете, є люди, які можуть приїхати, фінансісти, розказати. Для цього ж забрали ми село, да? От ти кажеш, нападають. Ну так хай нападають. Люди ж приїхали з опитом, вони ж їм розкажуть і по полочкам розложать. Вони не приїдуть вже. Ні, ну якщо це можна, це все зробити. Вже ні. Вони просто не приходять. Так люди, хто за буде задавати? Якщо приїде грамотна людина, вона може задавати скільки хоче вопросів. Якщо вони компетентно відповідають, то він одразу потухає. Вікторович, а чому скажете, що немає права Сергія Павловича? А Галінєвський має право? Немає. Шановні, трохи Тамара Іванівна, Галінбієвський не є представником органів місцевого самоврядування. Ні, не виконавчий влади. Створення громади йде на сьогоднішній день. Можна я ще додам? Значить, дивіться, останнє, я не взяв з собою цього листа, в 2018 році, ну, буквально місяця два назад, було до нас запрошення, був лист від голови Голованівської селищної ради про створення один район, одна громада з центром СНТ Голованівськ. На сесії селищної ради це питання розглядалося. Воно було вже другий раз, їм було відмовлено, так як ми все ж таки настаємо на своєму. І дякуючи Григорію Віталійовичу і декільком активним депутатам і жителям Капітанки, вони також, Капітанка дала відмову Голованівську про вхід до Голованівської громади. Тобто, це не означає, що є якісь вже в нас переваги, чи якісь це. Це просто ми відтермінували на невизначений термін. Тому що повторне звернення, воно буде обов'язково. Я казав, коли ми останній раз були на зборах громади в Капітанки, я хвилин 40 відповідав на їхні питання, так само ці глупі вопроси задавали, провокативні, все. Ми відповідав, я казав, що шановні, через тиждень, через два прийде до вас лист з Голованівська про створення Голованівської громади. І ви будете опять збиратися, опять будете визначати ці питання. Сергій Павлович, швидко перебиває до цього ж. Що виходить, в мене закралась думка. Вони клялися чути на крові. Оце, коли йде до Гудза, то вже понятно, що ніякий Голованівський побудьте. Но, коли прийшло запрошення з Голованівська, я знав наперед, що воно має бути. Я так, кому буде таке? Та, ну, все. Нікому не побереджений. Ні, я не запрошений як депутат районної ради. Один тільки з капітанських депутатів знав, що буде це питання включено. Деякі депутати мали бути. Бистро ми мобілізувалися. Вони вже почали зачитувати. Вже які кроки треба зробити. Тобто, я маю думку, вони вже думали починати кроки до тої громади. Ну, трохи ми завадили цим питанням. Головою робочої групи району по вопросу децентралізації є Копієвський Михайло Дмитрович, перший заступник голови адміністрації. От він є головою робочої групи по децентралізації в районі. Він їздить на всі сходки, він їздить на всі сесії, і вони працюють в тому напрямку, що дійсно. Голованівська районна рада, селищна рада не їздить, вони не приїжджають, вони не ходять так, як ми ось з депутатами, там, з представниками по селах і просто. Вони не їздять, вони листи відіслали, за них робиться адміністрація. Тому що вони розуміють, на сьогоднішній момент 33% районного бюджету дає побудки. А, ну, 33% району. А можна сказати? В 18-му...